Сьогодні багато уваги прикуто до дій білоруської армії, в якій раптом оголосили про перевірку боєготовності. Зокрема, в Міноборони Білорусі сьогодні зранку оголосили раптову перевірку бойової готовності армії. Такий наказ віддав самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. І от у розпорядженні вказано, що військам належить у найкоротші терміни висунутися у призначені райони, провести їхнє інженерне обладнання, організувати охорону та оборону і навести переправи через річки Німан та Березина. Також у Міноборони Білорусі не виключили ще й обмеження пересування цивільних осіб дорогами, якими будуть переміщатися військові. І отут в мережі одразу ж почала ширитися інформація про те, що нібито білоруська армія просувається саме ближче до кордону з Україною. Але якщо ми подивимося на карту, то побачимо, що як мінімум заявлені річки, де білорусі сьогодні облаштовували ті переправи, знаходяться насправді далеко, не поблизу кордону з Україною. Моніторингова місія білоруський Гаюн навіть показала на мапі, як ви бачите, не лише річки, але й розміщення військових казарм поблизу цих річок. Зокрема, річка Німан протікає у північно-західній частині країни на територіях Мінської та Гродненської областей, ну і далі йде на територію Литви. Тобто навіть гіпотетично переправи через цю річку, ну, аж ніяк не впливають на спроможність білорусів просуватися ближче до України. Ну, йдемо далі. Покажіть ще раз, будь ласка, цю карту. Річка Березина. Вона взагалі повністю знаходиться на території Білорусі і протікає у 4 областях – це Вітебська, Мінська, Могилівська та Гомельська. І от навіть найближча точка цієї річки до кордону з Україною – це її гирло, яке знаходиться у селі Берегова Слобода Гомельської області. Так от навіть з тієї точки до нашого кордону ще мінімум 80 кілометрів. І, знаєте, єдине, що дійсно викликає тривогу, то це сьогоднішнє перекидання з Росії в Білорусь літаків МіГ-31 з Рязанської області Росії. Це ці літаки несуть на собі ракети «Кінжал», і через що сьогодні було оголошено масштабну повітряну тривогу. Хоча, з іншого боку, моніторингова група «Білоруський Гаюн» також повідомляє, що в Брестську область, яка межує зі східними регіонами України, західними регіонами України, білоруська армія все ж таки перекидає Вітібську бригаду сил спеціальних операцій. А, зокрема, в ешелоні були помічені пасажирські та вантажні вагони, до десятка БТР і вантажна техніка та бензовози. Однак тут варто розуміти, що все ж таки такої кількості для спроби прориву кордону, ну, вкрай мало. Окрім того, за словами речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка, ситуація на північному кордоні України залишається незмінною навіть після оголошення в Білорусі раптової перевірки готовності армії. Для нашої країни ці дії нічого не змінюють. Ми і надалі укріплюємо рубежі, і, за словами прикордонників, всі ті дії, які робить Білорусь, підтримуючи російську агресію проти України, це просто наразі продовження нагнітання ситуації. І їхні навчання, сьогоднішнє повідомлення про перевірку боєготовності білоруського війська і розгортання так званого регіонального угруповання військ союзних держав – все це така поступова робота, яку проводить Білорусь, підтримуючи Росію в війні проти України. Для України це фактично нічого не міняє. Ми як укріплювали наші оборонні спроможності на кордоні з Білорусію, так ми це і продовжуємо робити. Бо, як і раніше зазначали, Україна ніколи не виключала того, що з Білорусі або ж повторно спробують зайти білоруські війська, або ж Білорусь може також долучитися своїми військовими підрозділами до війни, яку розв'язала Росія проти України. Однак тут варто зважити на одну дуже важливу подію, яка відбулася сьогодні вночі, якраз напередодні того, коли Лукашенко вирішив раптом перевірити боєготовність своїх військ.